як по маслу. З Ольгою Масловою. Вітаю! З вами «Наука як по маслу» та її ведуча Ольга Маслова. І наша програма виходить за дуже хорошої підтримки Українського культурного фонду. Сьогодні ми стрімимось у Фейсбуці і на Ютубі, тому якщо хтось хоче задати нам якісь питаннячка, то долучайтесь, тому що я впевнена, що питаннячка ці будуть, адже в мене сьогодні прекрасний гість, якого я знаю дуже давно, років 10, от я поки їхала, згадувала, скільки ж це було років, і його діяльність просто дуже різноманітна, тому що з одного боку його можна представити коротко як кандидата медичних наук, як хірурга, а з іншого в нього дуже багато різних цікавих проєктів, і ці проєкти від дитячої хірургії новонароджених, тобто дуже такої складної діяльності хірургічної, до не менш складної, але більш такої попсово-популярної діяльності, як реконструкція молочної залози і різні естетичні, такі пластичні аспекти хірургії. От про все те, як же ж від Інституту педіатрії, акушерства, гінекології ми дійшли до таких різних напрямків хірургії. Ми сьогодні поговоримо про ті технології, які сьогодні є популярними у різних типах хірургії, поговоримо про те, як до цього всього сам Михайло Мигур йшов, і долучимось до ваших запитань, які, я дуже сподіваюся, що будуть. Привіт! Доброго дня. Згадувала, як познайомились, було давно, я була в аспірантурі, ти теж навчався в той момент. І займалися ми намаганнями рятувати дітей із такою страшною патологією, як гастрошизіс. Точніше, ви займалися цим з лікарняної точки зору, а ми займалися постачанням матеріалів для реконструкції. В мене була тема дисертації присвячена саме пуповині людини, з якої можна було робити закладочки такі, заплаточки точніше. І з цим матеріалом ми тоді дуже довго гралися, і наскільки я знаю, навіть з позитивними результатами, і деяких дітей навіть вдалося врятувати. Давай почнемо з того, взагалі, що таке гастрошизіс, чому це проблема, а потім перейдемо до того, як ти в цьому всьому опинився, і чи займаєшся ти цим зараз, і чим займаєшся ще. Добре, значить, гастрошизис – це така складна природжена вада розвитку. Характеризується тим, що ще внутрішньоутробно, в утробі матері, дитинка, яка розвивається, плід ще на той момент, так, в неї є отвір в передній черевній стінці, і через цей отвір органи, внутрішні, органи черевної порожнини, вони виходять за межі організму, за межі передньої черевної стінки, за межі животика дитинки. І цей кишечник, він паралельно з дитиною розвивається, але в амніотичній рідині. Не в черевній порожнині дитини, а саме в амніотичній рідині. І ці дітки, у них, скажімо, є певний незначний відсоток, близько 12%, у них кишківник їх може бути абсолютно не травмований, такий після народження мати вигляд звичайного, такого як у звичайної дитини. Але основна більшість цих дітей має цей кишечник, має запалення, запальні процеси, що потім уже не дозволяє одномоментно цей кишківник повернути назад в черевну порожнину і, скажімо так, не дозволяє провести одномоментну радикальну корекцію вади. В дитячу, в неонатальну, це хірургія, ця називається неонатальна, бо працюємо ми з новонародженими дітками. Я потрапив якраз після закінчення інституту на інтернатуру до відділення торако-абдомінальної хірургії вад розвитку. І вже після інституту одразу ж почав займатися цими питаннями. І з кожним роком більш все конкретніше ускладнювалось. І зараз на сьогоднішній день і дотепер займаюся цими проблемами. А як в тебе так вийшло, що з'явилися ці відгалуження в інші напрямки хірургічні? То по великому рахунку хірургія новонароджених, взагалі хірургія природжених вад розвитку – це пластична хірургія. Це пластична хірургія, але у дітей. Просто у нас у всіх в нашому сприйнятті пластична хірургія, вона, перш за все, асоціюється з мамопластикою або абдомінопластикою, але взагалі історично ця пластична хірургія – це хірургія, яка спрямована
на покращення естетики та на заживлення, перш за все, бо пластика – це відновлення. Так? Тобто пластичні хірурги, якщо брати за визначенням, це ті, які займаються складними випадками відновлення шкірних покривів людини. Тобто при гастрошизісі це, перш за все, оскільки ми маємо дефект передньої черевної стінки, отвір, так, і нам треба відновити цілісність передньої черевної стінки, то це проводяться пластичні операції на передній черевній стінці. Так? Тобто абдомінопластики, але у новонароджених дітей, а не у дорослих. Тобто, по суті, це в тебе було не якесь там додаткове окреме навчання-перевчання, а це був просто розвиток в одному напрямку, просто окрім дітей, і ще додались там жінки, дорослі пацієнти і так далі. А ще я знаю, що ти до лапароскопічних методів маєш стосунок. Як це пов'язано між собою? Лапароскопічний метод хірургічної операції, це, скажімо, на сьогоднішній день є одним просто із методом досягнення мети. Тобто хірурги роблять відкриті операції, ендоскопічні операції. Тобто це просто один із способів. І на сьогоднішній день так майже 90-95% до 100% хірургів вони оперують і відкрито, і ендоскопічно. На сьогоднішній день дуже багато питань, можливо, якісно, вдало і менш травматично скоригувати за рахунок ендоскопічних підходів, тому ми їх завжди застосовуємо. Це так само, це один із способів операції. Давай про твою науку, власне, поговоримо трошки. Сама кандидатська дисертація в тебе про що була? Кандидатську дисертацію я ще почав виконувати, ще будучи на інтернатурі. Мені мій науковий керівник і керівник нашого відділення в Інституті педіатрії, акушерства і гінекології, професор Слєпов Олексій Константинович, доручив ще займатися на етапі інтернатури. Я почав збирати первинну документацію, проводити первинний аналіз і вже далі поглиблювати. Темою було також природжені вади розвитку, але кишківника. Це була патологія тонкої кишки, саме атрезії тонкої кишки у новонароджених дітей. Це теж така складна вада, тобто ми всі розуміємо, що наш шлунково-кишковий тракт, він має бути безперервним від ротової порожнини до, заднього проходу. А при атрезії виникають такі патології, що десь на якомусь певному етапі відбувається переривання просвіту кишківника, тобто це може бути стравохід, це може бути тонкий кишківник, це може бути товста кишка, незалежно. І ці діти народжуються з кишковою непрохідністю. І досить були великі проблеми з цими пацієнтами, досить висока була летальність. І на сьогоднішній день ми досягли, в принципі, досить якісних результатів і навіть на рівні Європи, і на рівні Штатів. Тобто, в принципі, насправді, якщо брати на сьогоднішній день лікаря, то немає проблем з доступом до новітніх технологій. Можливо, є у когось небажання їх застосовувати. Просто якщо ти хочеш щось виконувати на рівні європейської країни чи Америки, доступна література, як мінімум доступна література. Зараз ще доступний YouTube, багато операцій можна передивитись, техніки, досить багато хірургів ведуть свої блоги, відео операцій своїх демонструють. І в основному дуже відкриті хірурги за кордоном. Я досить багато з професорами закордонними листувався по емейлу, переписувався, питав порад і завжди, практично 90%. Якщо мої листи не потрапляли в спам, я отримував відповідь, причому навіть досить швидку. Так, це взагалі така штука пов'язана із бажанням отримувати знання. Так, тому що когось зупиняє незнання англійської, когось зупиняє просто банально небажання там комунікувати з кимось особисто, когось іще щось, але в цілому ми зараз реально всі в майже однакових умовах і можемо дістати цю інформацію і застосувати її. А як взагалі ти прийшов до медицини, до хірургії? Тому що я всіх своїх гостей дістаю цими питаннями про дитинство, про те, як взагалі ви дійшли до того дня, в якому ми знаходимося сьогодні? Тут, напевно, є якась доля, бо в мене взагалі мама моя має медичну освіту, але вона медсестра, так, але вона певний час працювала в медицині, а потім пішла в економічну сферу.
А мені взагалі з дитинства так було дійсно цікаво це все, і навіть якщо згадати мої ігри там періоду 4-5 років, то це були пов'язані в основному з наданням медичних послуг дитячим іграшкам, операції. Відірвати ручку, пришити ручку, і там або у мене був клоун Кузя, його звали, я його вкладав на стіл, накладав його певними там пелюшками і виноградними паличками, виконував їм оперативні втручання, навіть таке було. Так, шприци там, вишневий сок видавили, зробили червоні ліки, щось іще там білі ліки, уколи і так далі. Тобто це було, напевне, в крові. А далі просто в 7 класі мене мама запитала, а ти б хотів бути лікарем? Я так без вагань відповів, так, хотів. І все. І далі просто пішла робота, спрямована вже на досягнення мети. Де ти вчився? Вищий навчальний заклад? Богомольця, Національний медичний університет імені Богомольця. І потім одразу якось в ПАГ занесло, так? Так. І потім я почав шукати. Будучи студентом інституту, я працював на швидкій медичній допомозі, потім працював медбратом в лікарні швидкої медичної допомоги, а потім вже медбратом в реанімації новонароджених, дитячій реанімації саме в Інституті педіатрії, акушерства і гінекології. І, відповідно, спілкувався вже ще тоді з моїм теперішнім наставником, і вже тоді почав виконувати, мені давав доручення мій професор, проводити певний аналіз проблеми і так далі, і виконувати такі міні-статті писати з цього приводу. І я це виконував і, відповідно, приглянувся своєму керівнику, і він мене залишив вже далі на роботу. А що от найцікавішого з одного боку, а з іншого боку найскладнішого саме у хірургії? Тому що медицина ж теж такий широкий напрям, і не всі хороші лікарі можуть бути хорошими хірургами, тому що хірургія – це така окрема каста, де дуже багато параметрів має зійтись в людині для того, щоб вона стала успішним хірургом, починаючи від особливого такого стилю мислення, з дуже швидким вмінням приймати рішення, такі точкові, дуже чіткі. З іншого боку, це навіть такі деталі, як дрібна моторика пальців, тому що є речі, які просто, якщо ти не зграбний, в тебе, як то кажуть, лапки, то ти не зможеш це виконати. Тобто, от що такого дуже важливого варто відзначити? Напевне, почати слід з того, що хірургами не народжуються. Тобто, має, перш за все, бути бажання. Техніка, моторика – це все ті моменти, які, насправді, приходять з часом. Тобто, якщо ти хочеш цим займатися, ти маєш кінцеву мету, ти до неї йдеш, то на шляху ці всі моменти вдосконалюються. Відповідно, навіть вузол хірургічний зав'язати, це іноді може у людини навіть рік піти для того, щоб зробити це ідеально. Тобто це крок за кроком, щоденна, тут немає формули легкого успіху. Щоденна, регулярна, важка праця. І ти її обрав все одно, порівнюючи з іншими напрямками медицини. По великому рахунку, в мене навіть коли я навчався в інституті, я, крім хірургії, нічого не бачив. Тобто мені, в принципі, навіть було неважливо, якого профілю хірургом я стану, мені головне була саме хірургія. Цікаво, це якийсь був стереотип, якийсь образ в голові, чи воно просто інтуїтивно в процесі вже почало розумітись, що це йде краще, це дається, а те не цікаво і так далі? Це певна якась тяга, яка із середини. Ми всі насправді живемо, і я бачу багато насправді своїх пацієнтів маленьких, я бачу, коли вони виростають, вони потім дуже часто стають лікарями. Тобто це, не знаю, це можливо якась моральна якась травма дитинства. Тобто вони бачать цей шлях, вони бачать роботу цю, і їх це потім приваблює. У мене, наприклад, в житті теж були багато моментів, коли виконували операції моїм рідним, родичам, і, відповідно, я як дитина зі своїми батьками певний час на етапах реабілітації перебували в лікарні, і після того, я був в цій атмосфері, і
вона мене якось не лякала. Тобто одну дитину це може злякати, вона там не захоче цим, а мене це навпаки якось приваблювало. І навіть в інституті у нас на другому курсі коли після першого заняття по хірургії нам дозволили приходити на чергування, і ми вже буквально на наступний день після першої пари ми вже там ті, хто хотіли хірургію, ми вже всі були в відділенні, вже в операційній наступного дня вечором стояли. Я бачив там перший раз, як виконують апендектомію. І це все просто це захоплювало. Це, знаєте, це певний адреналін, напевне. У когось адреналін – це стрибати з парашутом, а у когось адреналін – це виконувати хірургічне втручання. Це свій адреналін. Да, тут хороше порівняння. І я подумала, що якщо ти стрибаєш з парашутом, то ти, грубо кажучи, ризикуєш тільки собою. А коли ти виконуєш складну якусь операцію, то тут ще, окрім цього азарту і адреналіну, ще й страшенна відповідальність і страшенне навантаження таке морально-ментальне. І напевно, що саме через це інколи кажуть, що серед хірургів багато людей з таким, м'яко кажучи, важким характером, які такі можуть бути або дуже жорсткі в житті, або з якимись своїми такими дивакуватостями, можливо. І мені здається, що це якась така компенсаторна штука, тому що не дивакувата людина, можливо, просто навіть не витримає цього всього навантаження потужного і цієї відповідальності. Особливо твій стиль роботи саме з малюсінькими цими дітками, я ж знаю ці всі особливості, і це дуже-дуже відповідально і цікаве спостереження про те, що серед цих діток потім є люди, які також хочуть цікавитись медициною, тому що так логічно, напевно, що навіть якщо дитина не пам'ятає самої процедури, бо вона ще була зовсім малюсінька, в неї там якийсь маленький шрамик десь є, їй там батьки кажуть, що ти живий завдяки такому-то лікарю, тому що якби не зробили те-то вчасно, то тебе б не було. І це, напевно, відкладає щось в коркову діяльність. Так, це, напевно, у такої дитинки сам факт, що його врятував лікар, створює якийсь певний образ супергероя. То в мене знову ж таки чисто з особистого, з сімейного такого моменту. Були випадки, мені на все життя запам'ятався. У мене в сім'ї сталася травма мого дідуся і викликали швидку медичну допомогу. І я побачив, я розумів, яка серйозна проблема в сім'ї, і приїхала швидка до нас додому, і мене до сьогодні перед очима картинка, як лікарі входять в помешкання наше, в дім. І я розумію, що вони приїхали рятувати саме, так? І це, наприклад, якийсь такий образ супергероя, і тому він так і манить. Напевно, найкраща популяризація медицини і науки, тому що хороша медицина, вона завжди базується на хорошій, на доказовій науці. І тут, до речі, наступне питання з приводу того, наскільки тобі цікавіше саме фундаментальну якусь роботу робити, дослідницьку, наукову, чи тобі важливіше робити руками щось, одразу бачити результат, одразу бачити, що людина вижила, людина красива, в людини все добре. Як тобі ментально простіше, цікавіше? Ці речі, насправді, досить важко розділити. І дуже залежить від того, з чим ти працюєш. Тобто, якщо ти працюєш з рутинними проблемами, це, наприклад, ургентна хірургія, там в основному є певні стандартні процеси, певні стандартні патології, з якими працюють лікарі, наприклад, апендицит, виразкова хвороба, непрохідність, Тобто такі стандартні проблеми. Коли ти з ними працюєш, то тоді дійсно, що хірургія, вона часто перетворюється на рутинну. Рутину, тобто зробили грижу, зробили апендицит, зробили те. Коли ти працюєш з такими проблемами, як вади розвитку, то вади розвитку, вони на сьогоднішній день повністю не вивчені. І неможливо застосовувати до всіх вад розвитку якісь стандартні підходи. Тобто постійно треба йти далі, постійно треба шукати, аналізувати, вдосконалювати. А без науки і без аналізу це просто неможливо. Навіть на виконанні на етапах дисертації, поки навіть я провів аналіз того, як були проліковані ті пацієнти, яких я аналізував, я вже тоді почав за
замислитись, щось тут, напевне, не так. А чому тут такий підход? Потім читаю літературу, читаю статті, дивлюсь, що за кордоном інші підходи. А що з них краще, а що з них гірше і так далі. Тобто і цей аналіз, цей пошук оптимального рішення, він, без науки він не може бути. І на сьогоднішній день в мене, в принципі, основна маса наших пацієнтів – це такі пацієнти складні, і кожний випадок – це він унікальний. До кожного випадку, перед тим, як саме виконати саме операцію, треба досить сильно і довго готуватись, і аналізувати літературу, читати, бо методів описано дуже багато. У кожного є свої ризики, свої складнощі, свої там ускладнення, можливі і так далі. Тобто, те, чим я займаюсь, тут стандартний просто підхід, тобто банальної хірургії, просто звичайної роботи, він не працює. Тобто без науки. А от часто наші громадяни починають скаржитись, там от якась не така медицина, от колись була зима, от колись була глина, і я на це зазвичай відповідаю, що народ, подивіться, ми зараз живемо в найкращій із можливих часів насправді, тому що як би воно там з якимись проблемами не асоціювалось, все одно, якщо подивитись на суху статистику і на розвиток методів, то і виживання при деяких патологіях, які раніше були 100% летальні, збільшилось, і тривалість життя, в тому числі завдяки медичним втручанням деяким збільшилась. Тобто, якщо це аналізувати більш раціонально, то виявляється, що все не так вже і погано. І от наведи якісь приклади з своєї практики по якихось патологіях, які десь 20-30 років тому були прям зовсім сумними, а зараз ми маємо якісь кращі результати. Той самий гастрошизис, з якого ми почали. У нас ще буквально 20 років назад летальність була майже 100%. А на сьогоднішній день у нас в Інституті педіатрії та гінекології за останні 2,5 роки жодна дитина не загинула. Хоч ми пролікували трошки більше 20 випадків, на 20 дітей жодної смерті. Тобто, на жаль, колись якась дитина загине, без цього не може бути, бо є випадки множинних вад розвитку, є важкий, наприклад, акушерський анамнез, десь дитина недоношена, незріла і так далі. Тобто, це все дуже ускладнює лікування. Але гастрошизис – це одна із... В принципі, ті патології, які ми займаємося, вони постійно нам вдається навіть щороку покращувати виживання. Це за допомогою і ксеногенних, тобто отриманих із нелюдського матеріалу, якихось заплаточок, і за допомогою цих пуповинних заплаточок аутологічних, тобто своїх, і взагалі різні методи, але сумарно дають такий хороший результат. Так. І потім ці дітки, коли їм 3, 5, 10 років, вони ще відчувають якісь наслідки того, що народились цією патологією? Чи якщо все успішно і легка форма, то нема вже наслідків? Все корелює знову ж таки з тим, з чого я починав, який кишківник у дитини був першопочатковий. Тобто, якщо дитина народилась з кишківником, який практично не змінений, то в основному у таких діточок все буде абсолютно нормально, як у звичайних. Якщо були природжено важкі запальні зміни, то, на жаль, ці діти мають високі ризики злукової хвороби. Тобто, кишечки мають вільно, скажімо так, плавати в черевній порожнині, а при злуковій хворобі вони зростаються одна з одною, і це збільшує ризик того, що може бути кишкова непрохідність, причому в будь-якому періоді життя. Я просто чому на цьому всьому акцентую увагу, тому що я дуже хочу, щоб слухачі оцінили взагалі масштаб цієї діяльності, тому що, уявіть, народжується дитина, якої, дуже грубо кажучи, стирчать нутрощі з живота, тому що в неї все не так сформувалося, як мало бути. І потім, завдяки золотим рукам хірургів і сучасним методам, які з'являються, ці нюансики вирішуються, і дитина потім живе більш-менш здорово, і далі тільки згадує добрим словом тих людей, які долучились до її рятування. От мені здається, що це дуже вражає, і що це те, якраз, що можна показувати як приклад успіху сучасної медицини, розвитку і того, наскільки важливо саме мати хороші правильні руки хірургам, тому що це не те, що можна перепоручити роботу, хіба що через 100 років будуть дуже високотехнологічні і точні
штучні маніпулятори якісь. Це не те, що можна там якось розрахувати наперед. Тобто це така і глибоко наукова, і ще й творча робота, тому що треба орієнтуватись на місці і розуміти, що конкретно, як зашивати саме в цієї дитини. Тобто мені здається, що це прям вершина, пік от майстерності людини, це виконувати от такі маніпуляції. Чи можна сказати, що от на тлі таких хардових маніпуляцій, таких важких, які от з неонатальною хірургією пов'язані, мамопластика в твоєму житті це стало щось більш, можливо, легке і приємне, як би це не звучало? Чи це також якесь оманливе враження? Ну, насправді оманливе, тому що кожна людина унікальна. У всіх є особливості. Так, мамопластика – це більш стандартизована операція. Тобто вада розвитку – це природжена ненормальна анатомія, от, з якою ми працюємо і ми намагаємося її відновити. Вона дуже різноманітна. Нормальна анатомія – це в основному більш стандартизована ситуація. Тобто більш стандартизовано проходить операція, скажімо так, по шаблону. Так? Тобто є особливості і вікові особливості, індивідуальні, тобто це і стан шкіри, там еластичність, там різноманітність там, форми, там, розміру залози, її стан і так далі. Тобто це все дуже індивідуалізований підхід, і для того, щоб гарний естетичний результат отримати, то треба, скажімо так, і підхід теж дуже серйозний застосовувати, і все залежить, ну, знову ж таки, від анатомії, від продукта, від імпланта і так далі. От. Тобто не можна сказати, що це дуже легко порівняно з вадами розвитку. Це свої особливості. А у твоїй практиці це люди, які виключно з естетичної точки зору звертаються, хочуть щось покращити, чи це інколи за показами якимось по здоров'ю? Не тільки з естетичної, ну, 80% так, це з естетичної, от, а 20% це все-таки і за медичними показами в тому числі. Бо, наприклад, якщо жінка має груди дуже виражені, так, збільшені в розмірах, то тут починаються моменти, які будуть впливати негативно на здоров'я. Тобто розвивається, наприклад, біль в спині, біль в шиї, можуть розвиватись мацерації під грудьми, так, тобто запальні процеси, от, дискомфорт в підборі білизни і там натирання будь-які, тобто такі моменти, які вже сприяють розвитку остеохондрозу і так далі. Тобто людина починає відчувати фізичний дискомфорт від своєї анатомії. Тобто це операції, які виконуються за вже медичними показами. Є, наприклад, такі важкі проблеми, така насправді природжена вада розвитку груді, називається тубулярна деформація груді, при якій, наприклад, жінка не може вигодовувати груддю через те, що в неї неправильно сформований ареола і сосок неправильно сформований. В такому випадку нам треба проводити хірургічну корекцію для того, щоб, наприклад, жінка потім просто могла вигодовувати груддю. Буває інверсія, наприклад, сосків, коли сосок він в нормі має назовні бути, а при інверсії він втягнутий в тканину молочної залози, і дитині просто немає чого захопити ротиком. Тобто це все медичні покази для проведення пластики на залозі. Пластика з молочної залози – це виключно жіноча історія, чи є якісь випадки, коли у чоловіків з цією ж ділянкою тіла є якісь проблеми? Також у чоловіків в цій ділянці проблеми, ну, якщо не брати онкологію, так, то доброякісне новоутворення досить часто розвивається з грудної залози у чоловіків, це називається гінекомастія. От, гінекомастія – це доброякісна гіперплазія залози. В основному це стосується питання спортсменів, в основному, які користуються допінгами, а також людей, які мають гормональний дисбаланс. Тобто на фоні використання допінгу це все так будь-яким чином це призводить до гормонального дисбалансу і до надмірного далі розвитку грудної залози у чоловіків.
Цікава історія, бо про допінг зараз дуже багато тем для обговорення після Олімпіади, і тому тут один із побічних ефектів досить таки потужних, на які варто звернути увагу. А перерахуй, будь ласка, ті проекти, в яких зараз ти береш участь, тому що я от навіть перед програмою зазирнула у твій Фейсбук, і в тебе там в тому стовпчику, де місця роботи перераховані, в тебе там дуже багато місць роботи. Що ти робиш, окрім того, що от ми вже перерахували з маленькими дітками і з мамопластикою? В основному робота з новонародженими і з дорослими в плані пластичної хірургії. Якщо брати пластику, це вікові зміни, в основному, які мають місце на обличчі. Потім жінки після народження одної-двох діточок часто мають проблеми з передньою черевною стінкою. Це можуть бути не тільки шкірні якісь зміни, надлишок шкіри, її дряблість, розтяжки, але і грижові утворення, які після перерозтягнення передньої черевної стінки утворюються. Це наслідки різкого похудання. Пацієнти, які мали надмірну вагу, потім поставили собі мету, досягли тої маси тіла, в якій їм комфортно, при цьому часто далі мають проблеми із надлишком шкіри. Шкіра це образно, насправді там більший об'єм тканин приймає участь в цих естетичних деформаціях. Також з ними працюю в плані вад-розвитку, ми працюємо у нас в інституті з досить широким спектром проблем. Тобто, в принципі, в нашому відділенні займаються і урологічним профілем, це вади розвитку нирок, наприклад, сечовивідної системи, так, сечового міхура і так далі. Це вади розвитку легень, діафрагми, це природжені новоутворення, як доброякісні, так і злоякісні, це крижово-куприкові тератоми. Це насправді досить широкий спектр проблем, і намагаємося з усім адекватно давати раду. Ти зараз тільки в інституті, в державній організації, чи є ще якісь комерційні клініки, де ти працюєш? Державний заклад один, це Інститут педіатрії, акушерства, гінекології і комерційні клініки. А які, щоб наші слухачі знали, куди звертатись? В основному останнім часом це клініка Агапіт. Також маю можливість оперувати на базі клініки Дієво, на базі клініки Адоніс. Це все так залежить від преференцій більше пацієнтів, де їм зручно. Тобто, якщо пацієнти захочуть тебе знайти, то вони можуть просто 100%. З тобою зв'язуватись і домовлятись вже про конкретну 100%. Локацію. В інтернеті дуже легко знайти мої контакти. Це може бути сайт, Facebook, Instagram, будь-які соцмережі, YouTube. Дуже класно, до речі, що в тебе в Фейсбуці, окрім особистої сторінки, є якраз сторінка професійна, вже так. Доктор. Так. І там вся інформація дійсно дуже чітко викладена, з фотографіями, з прикладами вдалих робіт, і все можна сконтактувати і побачити. І також усіх своїх гостей завжди питаю про якісь курйозні випадки, про щось найбільш таке веселе. Я розумію, що, можливо, воно так чорнушно трохи звучить в контексті такої тонкої хірургії, якою ти займаєшся, але чи було щось таке курйозне за твою практику? Прямо я аж трошки розгубився. Курйозно. Життя – це, в принципі, зльоти і падіння. Тобто курйозів вистачає. Я не знаю, це все-таки, напевне, більш з дітками частіше курйози стаються, бо устами младенця глаголить істина. Так? Дітки частенько можуть щось таке цікаве в плані розмови сказати про лікаря чи щось таке. Щось я не знаю, чесно кажучи, розгубився. Так. Насправді, це ж все життя. Тобто хірургія – це просто така ж сама робота, як у будь-якої іншої людини.
як у водія автобуса чи у у бухгалтера і так далі. Тобто в основному це така рутинна праця, але ж без курйозів ніяк. Але от все-таки рутинна праця, рутинній праці має різницю, тому що, знов-таки, я не хочу плодити стереотипи якісь, але мені в тій практиці і професійній, в якій я стикалась із хірургами, і з того всього, що я знаю з інших джерел, все-таки здається, що от хірург – це дуже така особлива комбінація психологічних і фізичних якихось особливостей, тому тут не може бути якимось звичайним це життя, і не може бути воно таким самим, як навіть у педіатра, такого більш спокійного дитячого лікаря, який просто лікує. Це також дуже-дуже важливо, я в жодному разі не применшую роль діяльності педіатра, але от саме того адреналіну, про який ми вже з тобою говорили, того екстриму, який є в хірургії, і відповідно якихось таких, можливо, більш стрьомних моментів, все-таки у вас більше, ніж там. У нас ставки більш вищі на життя. Так. Не просто на здоров'я, а на життя. Спочатку на життя, потім на здоров'я, бо, скажімо, операція може врятувати життя, не врятувати здоров'я. Угу. Операція може врятувати життя, наприклад, врятувати здоров'я, але після цього залишити негарний естетичний результат. А може операція врятувати життя, здоров'я і естетику. Це ваша найкраща комбінація. Ми намагаємось, насправді ми намагаємося йти, і в цьому плані дуже круто насправді працювати на стику спеціальностей, бо, скажімо, дитячі хірурги, вони працюють по своїм моделям, по своїм формулам, скажімо, операцій. В дорослій пластичній хірургії є свої підходи, свої методи. Коли ти володієш і тими, і іншими, ти можеш їх комбінувати. Наприклад, є методи хірургічних втручань, які я з дитячої хірургії переніс в дорослу хірургію. І навпаки. І от, наприклад, той самий гастрошизис, на сьогоднішній день ми так оперуємо діточок, що в них після хірургічної корекції вади не залишається слідів операції. Це дуже круто. Немає рубця на передній черевній стінці, причому майже в усіх випадках. Тобто немає шраму. Тобто дитинка виходить на пляж, у неї є пупок, як у звичайної дитини, і, скажімо так, той складний і ризикований шлях може взагалі залишитись маленьким секретиком в сім'ї. Так? Тобто в цьому випадку клас. І насправді ця ситуація, як ми дійшли до цього, це я трошки зробив транскрипцію методу переареолярної підтяжки грудей у жінок і переніс сюди, вже на передню черевну стінку. Тобто є метод, я запропонував нашому професору подивитись, чи можливо його застосувати з нашими пацієнтами. Ми сіли, подумали, трошки вдосконалили і примінили. І, в принципі, перемогли. Бо на сьогоднішній день так, як ми оперуємо цю ваду, і в світі її ніхто так не оперує. І ми зараз так накопичуємо досвід певний і плануємо опублікувати вже статтю з віддаленими результатами вже десь в закордонному журналі, можливо, в Pediatric Surgery, тобто в основному міжнародному журналі дитячих хірургів. Просто так трошки, щоб накопичити досвід і вже з віддаленими результатами гарними показати. До речі, про статтю ти нагадав, ми ж там теж щось пишемо з тобою вже кілька років пишемо. Треба ж дописати вже колись нарешті. А на докторську є плани, чи ти все-таки більш в практику хочеш? У нас, коли ти працюєш в науково-дослідній установі, в тебе практично немає можливості просто займатися практикою. У мене, наприклад, посада наукового співробітника. Тобто моя безпосередня робота – це наука в тому числі. Тобто у нас так, знаєте, зробив роботу, а потім пішов відпочивати в операційну. У нас так. І навпаки, пооперував, пішов трохи видихнув, почитав статті. Насправді важко. Для мене оперувати легше, ніж займатися наукою
наукою, писати статті і так далі. Тобто, коли ти пишеш статтю, це так само досить важке навантаження, можливо, не так психологічне навантаження, але фізичне є в тому, навіть просто перед монітором комп'ютера досить довго працювати, від цього виснажується голова не менше, ніж від самої операції. Та на докторську дисертацію так, є плани, якщо нічого в житті не зміниться, то якраз вади передньої черевної стінки, вади розвитку якраз будуть. Супер, супер. Дуже корисно, і я думаю, що це реально буде такий якийсь новий етап у цій галузі хірургії, тому що ті навіть моменти, які ти зараз розказав, вони вже дуже круто звучать, і мені здається, що вони будуть точно оцінені світовою науковою спільнотою. Чи є щось, що тебе от бісить? Не в роботі, а, можливо, в ставленні людей, які не розуміють важливості твоєї роботи? Тобто якісь, можливо, неправильні підходи у суспільства, які додають роботи хірургам, якісь, можливо, стереотипи, міфи, те, що циркулює, що люди там доходять, коли вже в них остання стадія чогось, якщо це про дорослих мова, або якісь викривлені погляди на медицину. Чи ти взагалі просто цим не переймаєшся, робиш свою справу і не слухаєш якоїсь дічі, яка навколо? Насправді дуже сильно не переймаюся. Я просто розумію, що людина є людина. І всі люди, вони різні. Тобто, в основному є складнощі в роботі з пацієнтом, так? Тобто, не всі пацієнти можуть усвідомлювати важливість певних моментів, але інколи вони і не мають взагалі-то усвідомлювати, бо вони не лікарі, вони можуть просто банально не розуміти важливість якогось моменту, так? От. І найкраща комбінація, найкращий результат виходить у лікаря і пацієнта, які працюють в одному напрямку. Тобто, коли лікар адекватний, гарно лікує, а пацієнт гарно виконує рекомендації, тоді буде найкращий результат. Коли лікар намагається допомогти, а пацієнт сам не хоче допомогти або не довіряє лікарю, або каже, що виконує, а сам не виконує, то тоді будуть проблеми. І проблеми будуть, і можливо, якщо бісить, то якраз тобто в результаті буде завжди винен лікар. Тобто для суспільства буде завжди пацієнт правий, а лікар не правий. Хоч досить часто воно якраз навпаки. Лікар і так надав всі правильні рекомендації, пацієнт просто їх не дотримався, а потім кажуть, хто поганий лікар, тому що не прослідкував під камерою спостереження кожну хвилину життя пацієнта. Бісить, звісно, коли і лікарі, скажімо так, можливо, не хочуть іноді там надавати якусь там допомогу або ще щось. Насправді, лікарі – це теж люди. Так, і якщо там буває водій маршрутки неадекватний, то, на жаль, може бути і лікар неадекватний. І в цьому плані мені дуже подобалась реформа, яку проводила Уляна Супрун, яка врешті-решт мала призвести до того, що лікарі б йшли до адекватного лікаря. Тобто, так, не на установу якусь, не на заклад, як у нас раніше. Якщо ти прописаний в Дарницькому районі, то ти не можеш піти в іншу лікарню, крім Дарницького району. То за реформою людина може піти будь-куди. І піде, звісно, людина до того хірурга, в якого є гарні відгуки, в якого є гарні результати. То в цьому плані мені дуже подобалось, бо лікарі всі різні, як і люди, всі різні. І у мене часто мої друзі, знайомі питають поради, до якого лікаря звернутись, так? І я в своїй сфері розумію, до кого краще, до кого гірше. Я, відповідно, в таку сферу там, до того лікаря направляю. І люди в основному залишаються задоволені. І потім вони кажуть, у нас такі класні лікарі, у нас така класна медицина, так класно допомагають. Але ж, це через те, що я знаю, куди їх направити. Так? Тобто в кожній сфері є спеціалісти найкращі або добрі, скажімо так. Якщо ти завжди попадаєш в добрі люди, то для тебе медицина буде класною. Якщо ти будеш навмання йти, не знаючи, то, як і в будь-якій сфері, ти можеш потрапити в історію.
А чи є якийсь такий короткий списочок, на що звернути увагу людині, яка от не має прямої рекомендації від спеціаліста, колеги, що от іди до Івана Івановича, а от вона просто навмання прийшла до Петра Петровича. Що спитати в цього лікаря або на що подивитись, щоб зрозуміти, що треба з цим залишатись, чи краще піти до якогось іншого спеціаліста? Якийсь дуже коротенький такий, типу, шорт-ліст. Ну, теж важке питання. Ну, зараз насправді все трошки легше, тому що є інтернет, і в інтернеті є певні спільноти, от, і в спільнотах радять, і відповідно відгуки. Тобто зараз досить важливе значення мають відгуки. Тобто можна почитати перед тим, як йти до лікаря, почитати, які про нього є відгуки. От, насправді відгуки – це теж така історія. От, я знаю багато гарних лікарів, про яких можна прочитати негативні відгуки. Ой, це знову ж таки, це може бути просто якась банальна побутова ситуація, десь там щось не зрослось між пацієнтом і лікарем, він взяв про нього, написав там поганий відгук, так? При цьому може бути людина золота. Або конкуренти просто вирішили. Або просто конкуренти можуть банально сісти там з 10 акаунтів, понаписувати негативних відгуків і все. От. У мене теж бувало таке, що дзвонять мені мої знайомі, кажуть, нам от порадили звернутися до такого лікаря, так? От, а ми прочитали про нього такі негативні відгуки, от ми не знаємо, що робити, от що ти скажеш. Я починаю через свої канали дізнаватись, мені кажуть, так, класний лікар, немає ніяких питань, ідіть, будь ласка, і переказую. Люди йдуть і все нормально. Тобто звідки ті відгуки взялись теж. Ну, напевне, також ще, хоч ми всі і не лікарі, але треба також якусь брати певну долю відповідальності на себе. Тобто ми, як люди звичайні, ми не маємо знати медицину, але ну, якісь банальні речі, напевне, слід прочитати, навіть якщо там ми знаємо, що там у нас гастрит. Так? То треба, напевне, трошки сісти, щось в інтернеті почитати про той гастрит, і вже навіть якщо ти просто приходиш до лікаря і ти трошки щось знаєш, так, то вже тебе, ну, легше тобі розказати якусь неправдиву інформацію, ну ти вже зразу почнеш думати, що щось тут, напевне, не так. Плюс, що у нас досить часто зараз відбувається серед пацієнтів, це повторні консультації. Тобто людина шукає спеціаліста, вона йде на консультацію до одного лікаря, до другого, потім до третього. В основному такий шлях, він ще більше заплутує пацієнта. Багато знань, багато страждань. Так, бо рекомендації досить часто бувають суперечливі. Але якщо, наприклад, там 2 лікарі із 3 порадили одне й те саме, значить воно, напевне, таки більш буде вдалим. Ну, тут бальзам був на мою науково-популяризаторську душу з приводу того, що якщо ви хоч трошки знаєте, що там у вас відбувається, то з вами якось простіше комунікувати і краще оце спілкування між пацієнтом і лікарем відбувається, тому що от я якраз це намагаюся робити, розказувати людям, як працює їхній організм, для того, щоб якщо в них десь щось не так, вони хоча б розуміли, де ця точечка і шукати. Що приблизно може на це впливати, і, відповідно, тоді слухали поради лікаря більш вдумливо і задавали якісь, можливо, зустрічні питання, уточнюючи, а не просто записав, поки слухав, все було зрозуміло, додому прийшов, вже нічого не може відтворити. Це, між іншим, записувати треба. Досить часто людина не підготовлена при такому високому потоку інформації, просто ти, наче зараз пам'ятаєш, вийшов і все забув. Особливо після ковіду. Постковідні ускладнення навіть у тих, хто перехворів легко, в тому числі впливають на пам'ять, тому записуйте, панове, не бійтесь. І от якраз з приводу пам'яті ледь не забула про нашу фінальну рубрику. Це рубрика «Три тези». 3 тези від гостя. Коротенькі такі меседжі, які б ти хотів, щоб от кожна людина чула від хірурга. Ну, не тільки від хірурга, а від тебе як людини. Це в плані побажань якихось має бути? Так, от просто якісь 3 фрази, які тобі б хотілося, щоб люди почули і запам'ятали. А поки ти думаєш, я скажу, що наша передача виходить за підтримки Українського культурного фонду, який також бере участь у цій супермісії популяризації науки, яка в тому числі допомагає кожній людині особисто менше хворіти, а якщо вже захворів, то трошечки краще орієнтуватись у тому, що робити.
Так, 3 тези. Ну, наприклад, якщо взяти естетичну хірургію, то я завжди раджу пацієнтам перш за все обирати здоров'я. От, зараз такі просто інколи є тенденції, що люди можуть виконувати певні оперативні втручання, от, і потім мати з цим в наступному клопіт. Тобто не бійтесь бути людиною, не бійтесь банально старіти, от, і не комплексуйте. От, ми, люди, у нас у всіх є певні недоліки, але вони є у всіх. Перш за все, при спілкуванні між людьми, між чоловіком і жінкою має бути душа. Зовнішність ще ніколи не зробила ідеальних браків, ідеальних стосунків, ідеальних відносин. От. Люди це, виконуючи інколи якісь певні втручання, вони думають, що все в житті зміниться. Насправді, якщо на рівні душі, відношення між людьми нічого не змінюється, то зовнішність дуже мало чим допоможе. Супер. Ця якраз теза, насправді, вона перекриває всі 3, тому що нам тут маякують, що вже нас час добіг кінця, але я дуже вдячна саме, що ми закінчили цією мудрою дуже фразою, і дуже вдячна Михайлу Мигуру, який сьогодні знайшов час у своєму дуже щільному графіку і відвідав «Науку як по маслу». Громадське радіо, слухайте, думайте і ставайте нашими друзями на Патреоні. З вами була Ольга Маслова та «Наука як по маслу». Дякую. Дякую. Наука як по маслу. З Ольгою Масловою. На Громадському радіо.